Сядуть за парти. У Кам'янському готують школи до нового навчального року. Торік більшість місцевих школярів училися очно, а не онлайн. Місто було одним з небагатьох в країні, де була така можливість. Все завдяки обладнаним бомбосховищам та укриттям, які мали освітні заклади і дошкільні в тому числі. Їх облаштовували гуртом – влада, вчителі та батьки. Наразі в Кам'янському працюють над збільшенням кількості захисних споруд, аби до школи пішли усі учні. Підготовка до нового навчального року у Кам'янському на фініші, говорять у мерії. Це стосується і гімназії на житломасиві БАМ, де навчається понад 500 дітей. В освітньому закладі готові класні кімнати та спортивні зали. Облаштували також локації для занять на свіжому повітрі і укриття на випадок повітряної тривоги. Це зараз головна вимога очного навчання в Україні. Наше найпростіше укриття обладнане всім необхідним. У нас є вентиляція, у нас є туалетні кімнати, у нас є другий вихід. В цьому навчальному році, готуючись до нового, ми облаштували внутрішній дворик згідно вимог, санітарних вимог і нової української школи. В департаменті з гуманітарних питань Кам'янської міськради кажуть, Міністерство освіти України чітко окреслило правила. Навчальні заклади, які мають можливість розмістити в своїх укриттях всіх учнів, можуть працювати офлайн. Гімназії та ліцеї, чиї захисні споруди невеликі, як і цьогоріч, організовуватимуть освітній процес у змішаному форматі. Ті діти, які продовжують залишатися за кордоном, вони не залишаться поза нашою увагою, і вони теж на сьогодні будуть працювати, навчатися дистанційно. Тобто така форма роботи для них буде організована. 1 вересня у Кам'янському до шкіл підуть майже 25 тисяч дітей. У міськраді розповідають, що завершуючи навчальний рік 2022-2023 ставили у пріоритеті на наступний очну форму навчання. Тому виділили з бюджету кошти на проведення ремонтів і додаткові укриття. Насамперед, фахівці мали подбати про облаштування у приміщеннях систем вентиляції, освітлення та модернізацію пожежної сигналізації. Перевагу ми надаємо офлайн навчанню, підготовлені наші укриття, проведені необхідні ремонти. Ми з міського бюджету виділяли на це кошти. Хочу також подякувати нашим батькам, подякувати нашим вчителям за допомогу нашим навчальним закладам. Готуючи навчальні заклади міста до 1 вересня, влада перевірила і пункти незламності, які там розташовані. Запевняють, вони забезпечені всім необхідним – генераторами, тепловими гарматами, запасами паливно-мастильних матеріалів, продуктами, ліками, засобами особистої гігієни, резервом питної та технічної води. Альона Вітрова, Ярослав Засоб. Open News, телеканал відкритий.